Нам треба було увірватися на хамерах прямо в цій позиції. І наїжджали на протитанкові міни. А, так і там теж колесо підстав. Оце відчуття, коли ти повертаєшся з завдання, це просто такий кайф. Кирило Олексійович ставить задачі дуже чіткі і ясні. Я вважаю, що це велике. Ми потрапили в ворожу засідку. Право, чисто, глухой вихід! Пам-пам-пам-пам-пам! Ви що гоніте, пацани? Я тільки зараз зрозумів, що я живий. Я не пробачу те, що роблять ці виродки. Ніколи не пробачу. Ми вийшли на розвідку з цього острова Білгородова. Це тут 6 чоловік було на прикритті. Ось я з кулеметом тут сижу. От ми вийшли на прикриття, а 4 розвідника пішли на сам острів і вже розвідали повністю цю установку. Це 20 січня ми заночували в будинку. Отак от ми грілися, там тубус від паперових рушників, рушник всередину, олію, який знайшли в домі, підпалили. І так от тут ми грілися, сиділи всю ніч. Грілися, спілкувалися. Зігрілися? Ну, трошки, так. Да. Не сильно, але трошки, да, зігрілися, там спілкувалися. Це вже на ранок перед виходом. Ми знімали там, вертушки просто залетіли, зробили авіаудар по цьому, по Оголій пристані. І ми такі підбадьорились, так воно так нас змотивувало, ці вертушки залетіли, так ефектно вдарили. Ми такі думаємо, клас, все, там на тому острові вже нікого і живих, напевно, немає. І ось, да, оце ось відео, ми так знімали, це якраз сонце там вже вставало. Це ми дійшли до цього ворожого спостережного пункту, який тоді на той момент вже був пустий. Тобто там нікого не було. Ми роздивилися, там ні заміновано, нічого. І почали звідси вже закріплятися і рухатися вперед. Це ми вже перебралися на ворожу сторону. І оце перший будинок справа. І ось ми. Ось тут у нас контакт почався. Отам от правіше 7 метрів, там сидів один, він почав по нам стріляти. Засідка? Так, да, засідка. Ми зрозуміли, що це засідка, почали відтягуватись. Тут у нас вже був 300 якого ми тягнули. Це вже почав стріляти по тим, хто вибігав в нашу сторону, виходить. Вони там вибігли на ліву сторону, частина людей, і частина ось якраз сюди, на праву сторону, на нас прям вибігли. Це від першої особи, це ти стріляєш? Так, да, це я стріляв, це я знімав. І коли мене заклинив кулемет, ось командир Оушен, він добіжав, я йому кажу, клин кулемета, він каже, всі в воду, швидко. І ми ось по воді почали, а це міст, його, я не знаю, хто його підірвав, але він був підірваний, і він такий залізний, коли він мокрий, по ньому неможливо було перебратися просто. І ми то друг другу просто допомагали вилізти, тому що ось він хоче вилізти, да, дуже слизько було, дуже слизько, дуже холодно. І ось ми друг другу допомогли вилізти звідси. І в цей момент там справа в кущах наша п'ятірка ще лежала, там Салем з кулеметом, і там ще наших 4 бійці з автоматами. Вони почали просто так от, росіяни, це якась така для нас була незрозуміла засідка, просто так толпою вибігли прямо на лінію вогню. І їх просто скосили всі, хто вибіжав. А вони вам навздогін стріляли? Так, да, вони там ще вглиб острова в них були. Я так розумію, якісь бійці, тому що от ми пройшлись десь метрів 100 і прям дуже такий шквальний вогонь пішов. 300-й ваш? Так, да, 300-й. Це йому на відході кулемет попав, виходить, куля кулемету потрапила прямо в лікоть. І ми дуже швидко йому там турнікет накали, бандаж, все, і давай відходити. І ну, зараз, так, да, з ним вже все добре, евакуювали, все нормально. Це в оці вже, да. Це наш парамедик, який був в групі евакуації на човнах, які нас чекали вже на точці евакуації. В нас була одна рація, і цю рацію при першому же контакті, там виходить так, що росіяни подумали, що це командир наш, третій, бо в нього одного рація тут висіла з правої сторони, так зверху.
І вони в нього чергу пустили. І коли пустили чергу, так рація злетіла, РПГ, плитоноска, активні навушники, все позвонили. Не плитоноска, розгрузка, все позлітало. З ним теж дуже така цікава історія. Він весь час, коли ми плили на човні, він ще не розумів навіть, що коїться. Ми вже в Херсон, там ми так по дорозі, коротше, випригнули на водному посту ТРО. І кажемо пацанам, давайте завозьте нас в лікарню дуже швидко. Вони, ми не можемо, в нас типа там пост, ми не можемо покинути. Ми кажемо, та нам все одно, давай, у нас 300-й швидко вези нас в госпіталь. Вони нас завозять в госпіталь, ми віддаємо цього Славу, якого в лікоть поранили лікарям. Стоїмо вже такі, типу, чекаємо, поки машини за нами приїдуть. І Оушен командир каже, такий, нормально двіжанули, нормальний бой такий. А Дьоня каже, ви що гоніте, пацани? Я тільки зараз зрозумів, що я живий. Вже біля госпіталю. Ти розповідав, що він реально, коли доторкнувся до обличчя, да, крови, він подумав, що да, все, я його просто тягнув, йому кінець. Да, я йому тягнув, він думав, що все, коротше, пів обличчя немає, він просто розказував потім ці свої емоції, що... І він зловив такий шок, типу, ну, в принципі, це нормально для людини, яка ніколи не отримувала поранень, нічого, типу, хоча ну, такі дуже важкі бої пройшов. І так, да, я його почав тягнути, бо в нього почали ноги від, ну, так, заплітатися, він почав падати, почав таке, типу, і це я, ми думали, більше що... психологічне, да, да, психологічне, да. Психологічне, бо він не бачить обличчя, він ну, розуміє, що тут кров, щось воно пече йому, і так. Да. І думав, що все, його вже нема. І ми залишились без зв'язку, можна сказати. І коли ми перебралися вже на нашу сторону, почали відходити, це вже ми майже підійшли до Херсону. Почали відходити. Один наш бієць просто взяв телефон, достав, бо в нього телефон був тут, в руці, виходить. Він так вимкнув авіарежим, зв'язок зловив, подзвонив до командира, каже, у нас 2-300-х, нехай працюють міномети. І так вийшло, що через 4 хвилини наш мінометний розрахунок нашого підрозділу вже зробив перший постріл. Перший постріл був дуже влучний, тому що він потрапив в дах двохповерхового будинку, де сидів кулеметник, який нас крив. Ага. І він, виходить, заглушив цей кулемет, і в нас була змога нормально вже йти. І все, і ви зачистили просто той острів, да? Ми, виходить, по підтвердженій інформації, знищили тоді 18 бійців у стрілковому бою. Це в стрілковому. І потім там, я не пам'ятаю точну цифру, але там наш міномет знищив групу евакуації, яка підтягнулася. І потім туди просто всю ніч працювала артилерія і знищила просто всіх, хто там був. І да, і просто ми коли відійшли, то там суміжний підрозділ піхотний, да, коли там був, він просто пішов і закріпився вже на пусті відбиті позиції. Розкажи, будь ласка, які сьогодні проводилися навчання, які операції ви виконували? Сьогодні ми відпрацьовували відбиття з ворожого спостережного пункту. Вони там збирали якусь розвідінформацію і спостерігали за нашим переміщенням, накопиченням, за ротаціями, за цим всім. Командирам було прийнято рішення відпрацювати цей спостережний пункт і забрати під свій контроль його. Група вогневої підтримки висунулася пішим порядком, вона дійшла до визначених позицій своїх, закріпилася там, зайняла кругову оборону, після чого дала команду основній штурмовій групі, як я на бронігрупі їхала, ось на хамері їхала. Що можемо рухатись. Як тільки ми отримали команду, ми одразу вирушили, доїхали до точки висадки, висадились, закидали місце висадки димами для того, щоб обманути ворога, звідки ми будемо заходити. І ми в обход почали малими групами, перебіжками добиратись до ворожих позицій. Поки ми це все робили, група вогневої підтримки вела прицільний вогонь по спостережному пункту. Коли ми вже підібралися, ми закидали вход гранатами, кинули так само обманий дим в сторону, щоб вони думали, що ми заходити будемо з диму. І зайшли собі у вход, який зараніше вже собі обозначив, що от тут буде вход, ми тут заходимо. Ми закріпили перший рубіж, закріпили другий рубіж, дали команду групі вогневої підтримки, щоб вони підтягувались до нас і дочищали окоп. І отак от група вогневої підтримки зайшла, почала зачистку окопа. Коли окоп повністю був зачищений, ми дали команду, що ми закріпилися, передали, командир передав
регулярним військам, тобто армії, що все, вони можуть видвигатися, міняти нас, ротувати. Ми закріпилися, зайняли кругову оборону, дочистили повністю окопи і дочекалися піхоти і пішли. Скажи, будь ласка, наскільки це те, що ми сьогодні бачили, наближено до реальних подій? Можу сказати, воно так плюс-мінус і відбувається. Можливо, трошки там з хамером по-іншому відбувається, тому що не завжди є можливість так впритул, можна сказати, під'їхати прямо до позиції. Але іноді да, виходить так, що прямо на позиції заїжджає хамер, там заїжджає там якась БМП, танчик, щось ще заїжджає, і вже бійці висаджуються і починають штурмувати. А так майже, да. Таке. У нас таке було на п'ятихатках так само, але тільки ми не на хамерах їхали, на БМП. І нам там 70 метрів до села залишалось. Так само заїхала, артилерія працювала, група вогневої підтримки працювала, і БМП почала вриватись вже саме в село саме. Слухай, ну у вас дуже крутий хамер. Ну, тобто, ми навіть коли знімали, зрозуміли, що він такий дуже кінематографічний. Можеш про нього щось розповісти? Да, це бойовий хамер, він був 300-м вже. Ага, поранений. Да, був 300-й, там наша група. І також з нашої частини інша група двома хамерами. Другий хамер, він ще, я так розумію, досі на ремонті. Цей хамер йшов перший, другим йшов. Тут сиділа друга група. Наша група сиділа в першому хамері. І було завдання, була така позиція «Сучий ліс» називалася. Ми її самі так назвали. Чому? Там в Запоріжжі. А він такий десь метрів 70 шириною і десь плюс-мінус десь майже в кілометр, тобто його довжина. Ну, він дуже длінний такий ліс, густий дуже, і ми не знали, що там коїться. Дронами літали, всім там, тобто, ну, невідомо було. Ми там пару раз побачили тільки переміщення невеликих груп і все, типу, ми знали, що там є ворог, і нам треба туди зайти. І в них на початку цього лісу була позиція, окопи накопані, і нам треба було увірватися на хамерах прямо в ці позиції, закріпитись там, а інші групи пішком заводити там 3 кілометри, провести групи. Піхоту, щоб вони там закріпилися, окопалися, а ми з ними цей час прикриваємо. І коли вони закріпляться, щоб ми просувалися далі в ліс. Але так вийшло, що наші хамера стартанули, почали їхати. А їхати там треба було, така там балочка була і по полю. І ось по полю вони почали взриватися на ПМНках хамера, тобто колеса повзривалися на ПМНках. І з правої сторони, виходить, десь з лісу або з села, який було там чуть далі, почали обстрілювати хлопців зі стрілецької зброї. А в нас була така тоді команда, якщо хамера починають, ну, щільно так пристрілювати, вони розвертаються і їдуть назад. Так і вийшло, вони на пробитих колесах, там, ну, як пробитих колесах, і не було взагалі тих колес. Там, На дисках, да. А перший хамер вже заїхав в наше село, повернувся, в нього вже не було, він, ну, переднього лівого колеса навіть з диском не було. Взагалі, він на чомусь так підірвався, що навіть диска не було, він відлетів просто. А, так і там теж колесо підстав. Ну це військова версія. Тобто, це військова, так. Да. Він повністю броньований. Він капсульний, навіть якщо бували випадки, наїжджали на протитанкові міни, в салоні всі цілі, всі живі, там контузії, таке, так, да, це ніхто не відняв, але тим паче, типу, люди цілі, люди живі і можуть спокійно собі там відійти. Взривалися, все нормально. Якщо говорити не про обов'язок захисту держави, не про внутрішні переконання та цінності, а про те, що ви військові називаєте двіж. От знаєш, це така емоційна залежність від адреналіну, романтики, братерства, мужності і так далі. От від чого ти найбільше залежний от саме в цьому емоційному плані на війні? От від адреналіну цього, від цієї двіжухи, яку ми отримуємо саме в бойових. Да, воно там буває тяжке, там арта, там стрілкотня, щось таке. Але оце відчуття, коли ти повертаєшся з завдання, а якщо воно ще успішно виконує це завдання, я не можу просто передати це словами. Це просто такий кайф. Ти так от там сідаєш в машину, да, там якийсь там проміжок часу ти проїжджаєш, ще ти розумієш, що ще тебе можуть гуцнути туди, а ти потім так виїжджаєш, такий фух, клас, все. Кайф. І таке відчуття, таке фу, все, є. І такі, потім ми так приїжджаємо з пацанами, буває на базу, і такі самі не розуміємо, як ми там вижили, взагалі, що сталося, як воно там це, таке на адреналіні. Оце дуже такі круті відчуття. Від цього я більше всього кайфую, коли ось ми з завдання повертаємось. Коли я приїжджаю на сектор, ну є такий у мене так, я не знаю у кого як. Да, я ми коли, про тебе винятково зараз. Я так. Коли приїжджаю на сектор, я сплю як дитина взагалі. Я вирубаюсь там 8 годин вечора, то в 9 вирубаюсь, у 6 встаю, і ми погнали там двіжувати. А потім, коли я з двіжа приїжджаю додому з операції, ну взагалі, ну щось не те, щось не так, чогось не вистачає, хочеться чогось там от
ну, от хочеться двіжа. Хочеться десь піти, там, щось кудись піти, поїхати, там, щось, ну, от хочеться військового цього от, драйву адреналіну, такого, драйву, так, оцього не вистачає. От дуже не вистачає. Крайній раз, коли у нас була операція, ми керували цією операцією, і ворожа артилерія спрямувала свої стволи на нас, на безпосередньо на командний пункт. Там, ну це от взагалі я навіть не можу передати, це кайфово. Ну, для мене. Я вважаю, що військові мене зрозуміють, що це... Ну, ти про атмосферу говориш. Звичайно, про атмосферу. Розкажи свою персональну історію. Ким ти був до повномасштабки? До повномасштабної війни займався спортом, усе життя займався спортом, боксував, хотів йти у великий ринг професіонально боксувати, але за станом здоров'я я не зміг. Зламав переломи рук, переломи носа, і я не зміг увійти у великий спорт. Потім займався бізнесом, була охоронна компанія у нас, але на початку повномасштабної війни ми усі з головою вникли у війну. Ми покинули все. Ну, загалом я покинув усе і, ну, так би мовити, заглиблився у військову справу і у бойові дії. А що для тебе було головним мотивом піти у військо на початку повномасштабної війни? Тому що знаєш, просто це ніби і просте питання, але для багатьох людей це щось персональне. Хтось там каже, я йду захищати там свою сім'ю, там я йду захищати Україну, я йду захищати себе. От який у тебе був мотив? Дивись, така ситуація, коли почалася війна у 2014 році, ми з нашим колективом займалися спортом. Активно займалися спортом. У нас була така ідея, навіть не ідея, а більше як думка. Якщо війна прийде десь ближче, ніж Донбас, то ми усі візьмемо зброю у руки. І так сталося, що коли прийшла війна до нас у дім, я своє слово витримав, стримав. Я взяв зброю до рук, але деякі з, так би мовити, друзів, котрі теж так голосно про це кричали, зараз десь не зі зброєю, а десь у Польщі там з клубнікою, напевно, я не знаю, з чимось там. От. Для мене це мій дім насамперед. Це моя, є таке руське слово, родина. Батьківщина. Батьківщина, так. Тут народилася моя сім'я, мої брати, моя дитина. І тому я голову покладу, але буду захищати нашу державу. Скажи, будь ласка, як проходить набір в загін? Дивіться, спочатку там, наприклад, людина дізналася про наш підрозділ, да, і от вона зацікавилась, там вона побачила нам наш інстаграм, наш телеграм, вона зацікавилась або від когось почула. Вона списується з людиною, яка відповідає за рекрутинг. Там вона, ця людина так само сидить в інстаграмі, в телеграмі для того, щоб контролювати повідомлення, які приходять стосовно набору. Після того ми формуємо невелику кількість людей, там 6 чоловік, 7-8, викликаємо їх на співбесіду. На співбесіди ми їм розказуємо про себе, слухаємо про кожну людину, що не дивимося очами, на яка людина. І після цього вже приймаємо рішення. Нам підходить ця людина, вона зможе виконувати ті бойові задачі, які ми виконуємо, або не зможе. Після того, як ми знаємо, що все, ця людина зможе з нами бути, у нас є інструктора, і ці інструктора вже займаються на полігоні. На полігоні, можна сказати, ми передаємо свій досвід людині. Ти командир спецзагону, очевидно, береш безпосередню участь у відборі кандидатів. Розкажи, як це відбувається? І на кого звертаєш увагу, і на які якості звертаєш увагу? По яких критеріях обираєш? Ну, першочергово, це мотивація. Мені важливо, як людина мотивована. Як вона відноситься взагалі до цієї війни. Якщо людина йде, тому що їй треба йти, бо завтра видадуть там повістку, то для нас це не підходить. Людина повинна бути мотивована, це перше. По-друге, вона повинна розуміти, що вона йде у дуже серйозний підрозділ. Ми виконуємо різні операції на різних ділянках фронту, тому треба мати на увазі, що ти будеш виконувати ці завдання разом з нами і на рівні з нами. Ми за 2 роки цієї війни вже набрали деякий рівень, і ми вже розуміємо, що робити. І розуміємо, як це робити. Тому людина, котра йде до нас, повинна розуміти, що дуже важка процедура навчання, і потім десь буває важка ділянка фронту. Це насамперед саме головне. Фізичні дані теж мають бути в порядку, тому що бувають такі ситуації, де приходиться йти пішки
по 5, по 6, по 7 кілометрів. А це, треба розуміти, це бронежилет, це БК, по 15 магазинів і ще там якась там чи АТ-шка, чи РПГ ззаді на спині у тебе висить. Гранати – це кілограм 30 ти з собою несеш. Тому людина повинна бути фізично підготовлена і функціонально підготовлена. Ще дуже важливо, зокрема, логіка. Як людина думає? От у нас є анкета, котру рекрут заповнює, і ми дивимося взагалі там, на його розумові здібності, так би мовити. Що він думає, як він відноситься до того чи до іншого. А там можна в анкеті імпровізувати, там не просто А, Б, Ц, Д. Є ділянка, ну, там рядочки, де можна заповнити, там такі є цікаві питання, що для тебе взагалі гурмо. І кожна людина відповідає по-різному. У кого... Ну, політ фантазії, кожен так, може проявитися по-різному. Так, у когось це там спеціальний підрозділ на найвищого визначення, а для когось це, ну, це ЗСУ. Ну, були і такі. Тобто це теж має свою вагу. Ми дивимося на ці розумові здібності, на здібності, на манеру його взагалі, там, написання його речень, як він думає, що він мислить взагалі. Ну, отак от. Ну, тобто можна сказати, що це еліта. І по фізичній формі, і по ментальній. Я вважаю, що так. Я вважаю, що це еліта. Для тебе, як для керівника, що найголовніше в спецзагоні? Дисципліна, виконання завдання, зберегти життя. Ну, можна перечисляти багато всього, але що для тебе, як для керівника, найголовніше в розділі? Все те, що ти назвав, це можна вмістити в одне слово – професіоналізм. Угу. Для мене важливо, щоб людина була професіоналом своєї справи. Щоб вона відшліфувала свої навички до ідеалу. Це тяжко, але ми над цим працюємо, ми до цього прагнемо. І для мене це найважливіше. Щоб людина, наприклад, у нас є секцію, у нас є там мінометний розрахунок. Цей мінометний розрахунок, на мою думку, повинен працювати ідеально. І повинен працювати в тандемі з усіма. З штурмовими групами, з розвідгрупами, з снайперськими групами. З усіма. Це повинна бути максимально професійна команда. От тому, знаєте, ми от є таким загоном, котрий зайшов з початку війни, і ми друг друга відчуваємо дуже на високому рівні. Ми можемо розуміти друг друга без слів, тому що це і є запорука успіху нашої команди. Ми людину зразу там на штурм не закидаємо. Тобто у нас немає такого, що людина пройшла там, умовно кажучи, місяць підготовки і зразу на штурм. Ні, у нас немає. Вона сходить на СПшку, вона сходить з розвідниками, там, на евакуацію, ще десь. Тобто так, потрохи, вона буде звикати до звуків війни. Бо звуки бувають війни різні, і буває такі, ми бачили таких, там, да, люди наче, типу, все, я там готовий, давай. А коли до діла доходимо, то немає цих людей, вони десь тікають, тіряються десь. Тому професійним стати це треба і підготовку пройти, і декілька боїв, і згодом, да, людина поступово стає вже професіоналом. Скажи, скільки потрібно тобі часу, як керівнику, щоб з цивільної людини зробити професійного воїна? Це залежить від людини, яка до нас приходить. Є люди дуже вмотивовані, але нам так було таке, що приходили люди вмотивовані, але в нього не вистачає чогось. Там, от, знаєте, буває таке, що коли людина, я так це розумію, це можу так пояснити, коли людина приходить на тренування по боксу, він дуже хоче, він старається, він перший приходить в зал і останнім уходить, але в нього нема таланту. Але він працьовитий. І це дуже, знаєте, дуже грає роль в цьому. Буває, людина приходить таке на вялику, там щось там взяла ту зброю. 3 дні і він працює. Ну, ти дивишся, він як спец працює. Таке враження, що він уже десь рік з нами тренується і працює. А бувають такі люди, котрі хочуть, стараються, але ну, в нього не виходить. І на нього треба трішки більше часу для того, щоб його навчити. Тобто це індивідуально. Раз-два.
Спецзагін називається Paragon Company. Так. Paragon перекладається як взірець, зразок. Скажи, чому така назва? Ми йдемо до того, щоб бути взірцем, щоб бути прикладом для того, наслідування. Щоб, для наслідування, щоб бути професіоналами своєї справи, максимальними професіоналами. Ми стараємось, працюємо над цим. І я вам скажу, з кожним днем ми набираємо оберти. Скажи, будь ласка, це міф чи правда, що доброволець завжди буде краще воювати, ніж той, кого призвали? Ну, тут дивлячись, як працює вже, як замотивують цю людину. Чим її замотивують? Звісно, що доброволець буде в деяких моментах краще працювати. Чому? Тому що він сам прийшов. Він сам проявив бажання воювати. Він одразу знав, куди він іде, ніж та людина, яку там, да, наприклад, мобілізували. От він не хотів воювати, він не готовий морально був воювати, а його там забрали і сказали: все, друже, ти там ідеш, типу, штурмувати. Ну, а потім вже він може розкритися. А потім він може розкритися, да. Тому я не можу сказати, що це правда або міф. Тут також як людину замотивують. Якщо там людину, допустимо, забрали, вона там тиждень якоїсь підготовки пройшла і відправили в бій, то да, ну, там дуже тяжко розкритися людині. Ну, дуже тяжко. А якщо в неї вкладуть час, вкладуть якісь навички, ще щось вкладуть, будуть мотивувати, правильно мотивувати, то тоді да, вона може розкритися. Опиши зі свого досвіду, як воюють росіяни. Ну, для мене це там є етапи. Як вони воюють. Наприклад, спочатку війни це був один етап. Там у них були там зухвалість дуже велика була. Вони думали, що тут у нас якісь дурачки сидять. Але... Ну, Київ за три дні, коротше, стиль. Ну, так, да, Київ за три дні. Але я вам скажу, вони на своєму гіркому досвіді зрозуміли, що це взагалі не три дні і не три роки. Я вважаю, що Київ взяти взагалі неможливо. Тому що у нас дуже грамотно вистроєна оборона. Але потім вони, знаєте, вони навчилися воювати, і зараз є такі у них, я навіть не знаю, як назвати це. Я не скажу, що цікаві ідеї. Наприклад, вони намагаються штурмувати, підбиратися до наших позицій, накрившись якимось пластиковим, ну, типу лодки, щось таке, там таке. Сооруження, конструкція така пластикова. І вони ці, в цій конструкції двигаються, рухаються, питаються підійти. Вони це думають, типу маскування? Типу маскування. Але на з дрона, з Мавіка, його ти швидко, ну, ніяк не помітиш, як воно повзе. Але вони вже підлазять десь до наших позицій, тоді вже там люди починають там, ну, з окопів десь розуміти, що якась конструкція рухається на тебе. Тобто вони, звичайно, кожна війна, коли затягується, і та, і інша сторона набирає якихось знань, якогось досвіду. І тому зараз, я вам скажу, важче воювати, але все одно ми переможемо, я в цьому впевнений. І я знаю, що вони пачками таки будуть дохнути у нас на фронті. Найбільш дієздатні і боєздатні підрозділи Збройних сил України – це ті, в яких є чіткі цінності, чітка ідеологія, порядки і таке інше. Розкажи, будь ласка, про ідеологію, цінності і порядки свого загону. У нас в першу чергу дисципліна є. Це невід'ємна складова успіху. Якщо немає дисципліни, немає нічого. Немає підрозділу, я вважаю. Немає ніякого колективу. В першу чергу це дисципліна. Ідеологія. Для мене ідеологія, я вважаю, що у кожного бійця повинна бути однакова. Це відсіч загарбників з нашої землі. Це перша ідеологія. Наступне у нас нонсенс, ну, взагалі це табу, харам, вживання наркотичних засобів, вживання алкоголю. Це взагалі харам, тобто ми навіть не, я у себе в загоні, я навіть не спілкуюся з такими людьми. Якщо я розумію, що десь хтось в чомусь буде замечен із такого, то ну, ми прощаємось. Цій людині не місце в нашій команді. В уяві багатьох людей, і це, до речі, навіяно бойовиками з нашого дитинства, розвідник – це такий, знаєш, солдат удачі,
у якого завжди є романтика, пригоди, все це так змальовується, що багато хлопців хочуть стати розвідниками. Розкажи, як воно бути розвідником от в реальному житті, без романтики? Ну, розвідник – це, я скажу так, навіть робота навіть тяжче, ніж у штурмовика. Штурмовик, допустимо, в такій структурі, як ми, штурмовик – це він штурманули посадку, наприклад, там позиції, які штурманули, закріпилися, дождалися регулярну армію закріпилася, штурмовики пішли. Розвідник – це завжди комунікувати з усіми підрозділами. З усіма, якими. От ми приїжджаємо в сектор, там от є одна бригада, друга, третя. Розвідникам треба зібрати інформацію з цих бригад, потім своїми ножками протопати декілька доріг, не одну. У нас завжди воно так, розвідники, там 2-3 дороги до позиції, до того місця, де ми будемо працювати, завжди є декілька дорог. Їм треба протоптати цю дорогу, проложити її, зібрати максимально багато інформації про цей сектор, про ворога, коли вони міняються, яка кількість, як вони міняються, які в них сили та засоби є. Ну, все-все. Розвідник – це дуже така тяжка робота. Я не скажу, що вона… Романтика своя присутня в цьому, да. Він там невеликою кількістю людей, там дві людини або чотири людини, вони ходять постійно, там вночі в основному ходять. І ось збирають таку розвідну інформацію. Ну і повертаючись трохи назад, там же теж є адреналін, про який ти розповідав. Звичайно, звичайно. Але це... він інший. Він інший. Розкажи. Да. Він інший. Це... От коли проходить штурм, да, це така динаміка. Динаміка подій, тут все свистить, все взривається, все бахкає. А розвідник – це така тиха робота. Вона непомітна, ця робота, да? І адреналін цей, це коли ти так вже майже впритул підходиш до ворожих позицій, да? І так починає таке фу-фу-фу. Ти розумієш, що ти можеш сам зараз там декілька ворогів покласти, да? Але ти, ну, не можна цього робити. Не можна, тому що якщо це розвідник зробить, то вся операція може, типу, поламатися. Тому, да, це такий адреналін, коли він відходить, щоб його ще не засікли, ті дрони, FPV-шки, міни загородження теж обов'язково, це завжди є, всюди ці міни є. Тож цей такий адреналін, коли ти йдеш і розумієш, так, ага, ти там побачив, там розтяжки якісь стоять, ти починаєш обходити, ти розумієш, ага, так тут теж може щось бути таке, типу, ну, да, так бурують кров, так. Хочеться якогось екшену, але не завжди він є. Що найбільше бісить в тиловому житті? В тиловому житті це особливо більше всього бісить це оці дурні питання, там, ну що там, як нам на фронті, там, у нас же ж така велика кількість, які в нас там прогнози, є якісь у нас шанси, там, то все. Отакі питання бісить. Чому? Тому що більшість людей, вона навіть не знає, що там відбувається на тому фронті. Да? Вони там зайшли, прочитали якусь одну новину, ага, нам там 500 мільйонів там леопардів, да, передали, ага, а вони так бачать, а фронт не двигається взагалі, типу, ніяк. І вони такі, так, а чого це? Отакі питання бісять. Там дуже сильно ще бісить питання, там, ну що, от розкажи, там, як, от ви вбивали, як це, типу. Та ні, ми не вбивали, ми там знищували свою ціль, робили свою роботу. У нас кожен, типу, відноситься до війни, як до своєї роботи. У нас є робота, ми її виконуємо, все, типу. От, ну, такі питання в основному бісять. Ще бісять більшість людей, які там, да, вони не розуміють, що йде війна якась там, да, вони, їм все одно, типу, що є там війна, нема війни, типу, от такі от люди, типу, а так. Слухай, всьому, а це типу, тебе бісить чи ще й демотивує? Це якось впливає на твою мотивацію і на мотивацію ні, хлопців? На мотивацію нашого саме підрозділу це ніяк не впливає взагалі. Тобто, і не, ну, воно просто, да, так бісить, типу, але ми знаємо, що ми з цим нічого не зробимо. Типу, там кожному пояснювати, це просто впусту витрачати свій час. Я не звертаю уваги. Емоції – це слабкість. Тому емоції в даній ситуації, я вважаю, повинні бути відсутні. Пускай роблять те, що хочуть. Ті, хто робить правильну справу, вони це знають. А ті, хто десь там щось, там якісь клуби, там, ну, займайтеся. Це ваше діло. Моє діло я знаю і я його роблю. Слухай, цікаво, а що тебе може взагалі пробити на емоцію? Це не обов'язково негативна емоція. На емоцію? Да, це може бути і позитивна. Ну, ти розповів про драйв, про двіж, це я вже зрозумів. Да. Але от, ну, в цілому, от знаєш, ти зараз розповідаєш, у тебе такий образ, типу, знаєш, беземоційний воїн, виконати завдання, такий універсальний солдат. Ну, але що ж змушує тебе там посміхнутися, сім'я. Не знаю, інколи заплакати, можливо. Ну. Це сім'я, це тільки сім'я, тільки там, ну, рідні і близькі, це син,
це взагалі. Я коли на фронті знаходжусь, то от коли жінка мені присилає відео там моєї дитини, то це не передаває мені просто емоції. Ну такі от, ну я стараюся емоції застосовувати тільки в кругу друзів. Ми можемо десь ходити, пограти в футбол, сходити в вільний час там в баню попарити. Тобто у нас наш підрозділ контактує друг з другом навіть без війни. Ми приїжджаємо в Київ, ми там можемо футбол разом пограти, можемо разом там сходити десь якось досуг провести. Тобто ми контактуємо, получаємо емоції друг від друга. Як ти вважаєш, чому у Буданова репутація легендарного керівника? Як ти пояснюєш це? Ну, для мене це взагалі авторитетна людина. Я вважаю, що перше, що, на мою думку, це послідовність. Він знає, що робити і в якій послідовності. Як, коли застосувати те чи інше, і результат після цього вражає. Просто є ситуації, коли можна щось побачити, да, звичайним людям. А є ситуації, коли там дехто цього не бачить, бачать тільки ті люди, котрі знаходяться безпосередньо в організації. Я вам скажу, послідовність – це одна із його найбільш переважаючих рис. І методичність. Він знає, як спланувати правильно, він знає, як поставити задачу так, щоб вона була виконана. Угу. Тому що це не секрет, що я не знаю, десь є такі ситуації, де командир насамперед не може правильно до свого особистого складу довести те, як треба виконати завдання. І тому люди деякі бувають там, це не в нас, а в інших структурах, відказуються від виконання тієї чи іншої задачі. Я вважаю це тільки тому, що командир неправильно доводить цю операцію до свого особового складу. А Кирило Олексійович ставить задачі дуже чіткі і ясні, і до нас доводиться Тимур, і доводиться дуже мотивовано і зрозуміло. Тому ми ці завдання виконуємо. Що для тебе найважче, найскладніше в цій війні? Втрачати друзів. Це найскладніше, що може бути. Втрачати своїх друзів. Тому що наш підрозділ – це одна велика сім'я. Усі у нас, я не кажу за загін, а взагалі спецпідрозділ Тимура – це одна велика сім'я. Ми всі одне одного знаємо і ми можемо працювати комбіновано з іншими спецзагонами. І для нас найтяжче втрачати професіоналів. Коли для тебе закінчиться ця війна? Коли закінчиться війна? Я думаю, ніколи не закінчиться для мене вона. Навіть якщо завтра припиняться активні бойові дії, для мене ця війна не закінчиться. Я не пробачу те, що роблять ці виродки. Ніколи не пробачу. Коли не стане цього главного старого виродка, тоді, може, якось воно полегшиться, але війна для мене не закінчиться з ними ніколи. І останнє. Чому Україна переможе? Тому що ми українці. Тому що ми так історично склалися, що ми всю історію воюємо. І я вважаю, що та держава, котра виникла на болотах, в тих болотах і втопиться.